Слухали обвинуваченого. Сьогодні Зарічний суд Сум розглядав справу Олександра Сахна, керівника корпорації «Санд». Йдеться про чоловіка, якого судять за будівельну аферу на майже 3 мільйони гривень. За версією прокуратури, він кілька разів перепродав квартири у будівлі, що не існує. Потерпілий, який мав давати свідчення на засідання, не з'явився, тому прокуратура допитала обвинуваченого. Всі фінансові ресурси, які були мої лічення, а також согласно моїх договорів з учасниками, всі вони використовувалися тільки на будівництво. Всі доводи, які зазначені в обвинувальному акті прокурора, ми будемо спростовувати в порядку, передбаченому КПК, доказами сторони захисту, які у нас є в наявності, і будемо доводити свою правову позицію до складу суду. Мова йде про приміщення Українського товариства сліпих, де й мав будувати Олександр Сахно. Якщо його вину доведуть у суді, йому загрожує до 12 років позбавлення волі. Загалом до кінця року заплановано 8 судових засідань по цій справі. Наступне призначено на 28 вересня цього року. Позиція прокуратури і моя як державного обвинувача залишається незмінною. Ми підтримуємо обвинувальний акт. На цей час до допиту потерпілих ще не приступили. Надалі ми, звичайно, маємо допитати всіх 15 потерпілих. Процедура буде та, яка визначена судом в ході судового засідання, під час судового розгляду. Тобто ми будемо допитувати потерпілих, будемо досліджувати письмові докази.